Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про домашнє насильство у Дніпрі та роботу правоохоронного сектору, його протидії. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії інспекторка сектору протидії домашньому насильству відділу превенції Головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області Єлизавета Вільхова. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Лизавето, розкажіть, будь ласка, детальніше про сам сектор протидії домашнього насильства, як він працює і де? Працює даний сектор, якщо брати всі підрозділи Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області, групи реагування, які закріплені за штатом у Дніпрі, у Кривому Розі, в Кам'янському. Нещодавно стартував, введений був на постійній основі проєкт ще в Павлограді. Пілотний проєкт зараз діє в Новомосковську, а також у Нікополі. І планується введення в Синельниково. Це такі спеціальні групи реагування створені саме на факти домашнього насильства. І інспектора, і поліцейські, які відпрацьовують виклика, вони спеціалізуються саме на протидії цьому виду протиправної поведінки. Тобто проблема, певно, існує, якщо почали створювати, відкривати поступово ці сектори по регіону? Так, звісно, тому що зараз проблема домашнього насильства є досить поширеною. І якщо брати, наприклад, реагування іншими поліцейськими на цей вид насильства, взагалі на це правопорушення, то потрібно мати ґрунтовні знання і навички саме в протидії цьому виду насильства. Якщо брати всі взагалі види служби, які здійснюють реагування, вони спеціалізуються трішки по іншим профілям. І для того, щоб якісно надавати послуги, такі люди повинні постійно проходити навчання, здобувати нові навички, знання. І тоді буде забезпечене ефективне реагування своєчасне на цей вид насильства. Зрозуміло, дякую. Які ж перші дії правоохоронців під час виїзду саме на виклик, якщо повідомляють про таке правопорушення? По-перше, потрібно зазначити, що такі люди працюють подобово. Тобто у нас от зараз введений графік 24 години. Одну добу ми відпрацьовуємо. І протягом доби ми отримуємо завдання на планшети службові, маючи службовий автомобіль в складі екіпажу з попередньою кваліфікацією домашнє насильство. Для того, щоб здійснити реагування на це повідомлення, ми визначаємо місце розташування постраждалої особи, яка звертається, або ж свідка, який заявляє про факт домашнього насильства. Прибувши на місце події, ми встановлюємо комунікацію з заявником, тобто це може бути, як я вже зазначила, або свідок, або сам потерпілий, інколи телефонують і кривдники. Якщо неможливо зв'язатися з такою особою за телефонним зв'язком, у нас є надане право Законом України про Національну поліцію проникнення до житла, ми маємо право проникнути до житла для того, щоб врятувати постраждалу особу, якщо їй загрожує її життю, дійсно загрожує злочин. Тоді ми починаємо спілкуватися з усіма учасниками. Якщо це, там, наприклад, дві особи, то ми їх розділяємо згідно з встановленими правилами особистої безпеки поліцейських. Після цього лише ми можемо встановити, хто дійсно є кривдником і потерпілою особою. Бо досить часто трапляється так, що особа заявляє, але вона може бути паралельно і кривдником, і потерпілою в різних ситуаціях відносно різних осіб. Або ж таки, для чіткого відмежування, хто і скільки реально потерпілих в ситуації, потрібно обов'язково провести комунікацію з усіма. Також для того, щоб вжити спеціальних інструментів протидії домашнього насильства, які в нас є, це терміново-заборонний припис, наприклад, ми зараз про нього поговоримо, потрібно провести оцінку ризиків під час комунікації. І за допомогою неї встановити рівень небезпеки для потерпілої особи, коли ми вже з'ясували, хто дійсно потерпіла особа. Це такий певний перелік питань розроблений, який допомагає визначити, чи дійсно загрожує життю і здоров'ю потерпілої особи високий рівень небезпеки, чи все ж таки можна обійтися складенням процесуальних документів і проведенням профілактичної бесіди на місці. Чому я сказала, що важливо провести оцінку ризиків? Тому що терміново-заборонний припис – це такий спеціальний інструмент саме в
поліцейській сфері, ми не кажемо, що це застосовує лише сектор протидії домашнього насильства, це може застосовувати і дільничний офіцер поліції, ювенальні поліцейські. Представник правоохоронних органів. Так, дійсно, який проводить оцінку ризиків, і на основі неї виносить певні заборони. Якщо казати саме про заборони, які застосовуються, то це в форматі вимог, на бланку зазначені вимоги. Вимоги залишити приміщення постраждалої особи, де вона зараз перебуває або проживає. Вимога не перебувати в приміщенні, не приходити, тобто до потерпілої особи, не наближатися. І ще одна вимога може бути – це заборона контактувати з потерпілою особою в будь-який спосіб. І застосувавши оцінку ризиків, можна визначити рівень, чи потрібно застосовувати всі заборони, чи ми можемо не застосовувати цей інструмент. Виноситься він терміном від 1 до 10 діб. І є таким досить цікавим інструментом саме правоохоронних органів, оскільки тут поліцейський приймає рішення, наприклад, на заборону перебування в приміщенні, де перебуває постраждала особа. І тому досить важливим моментом є саме визначення рівня ризику. Тому що ми, по суті, забезпечуємо безпеку постраждалої особи, при цьому якби залишаючи кривдника без тимчасового місця проживання саме з цією постраждалою особою. А ви зазначили про термін від 1 до 10 діб. Чи може він бути збільшений в разі потреби, якщо це ситуація патова? Казати про збільшення, то є така також цікавий дуже інструмент, але він вже не відноситься до компетенції національної поліції, він більше відноситься до вирішення саме судової гілки влади, обмежувальний припис. І отримується він шляхом цивільного позову. Тобто потерпіла особа в індивідуальному порядку може або під час дії термінового заборону припису, або вже поза дією. Поки, наприклад, приймається рішення по протоколу про адміністративне правопорушення за вчинення домашнього насильства, може звернутися до суду для отримання обмежувального припису, і там уже термін буде складати його дії від 1 місяця до 6, і там значно більший перелік саме заборон. Можна, для прикладу, привести там заборону листування в будь-який спосіб, заборону розшукувати потерпілу особу через третіх осіб та безпосередньо. Ну і також вимога залишити приміщення, в якому перебуває, проживає постраждала особа. Але щоб досягти цієї мети, треба ж все одно починати зі звернення до поліції, збирати доказову якусь певну базу. Взагалі, в будь-якому випадку, навіть якщо ви не впевнені, там думаєте, що у вас немає домашнього насильства, але ви відчуваєте дискомфорт і певний рівень якби протиправної поведінки проти себе, потрібно звертатися, тому що зараз сектор протидії домашнього насильства і інші поліцейські, які постійно здобувають в цьому напрямку знання, вони можуть визначити і надати дійсно пораду щодо протидії такому виду насильства. Навіть на ранніх стадіях, коли ти думаєш, що це не домашнє насильство. Пані Лизавета, яка ж статистика по місту щодо домашнього насильства з початку року, якщо ми назвемо цифри самі? Якщо казати саме про кількість викликів, то вони надходять досить часто. І, як я вже зазначила, що поліцейські, прибувши, з'ясовують ситуацію, чи там є домашнє насильство. Буває досить так часто, що звертаються щодо домашнього насильства, але там може його не бути дійсно. Це може бути, наприклад, конфлікт, тому що він не має таких наслідків і складу адміністративного правопорушення. Але виявляються інші правопорушення, також передбачені і Кодексом України про адміністративні правопорушення, і Кодексом України про кримінальні правопорушення. Тому загальна статистика повідомлень з початку року – це 3693 виклики, це саме у Дніпрі. Тобто це ті виклики, які не всі йдуть по домашньому насильству, на всі підрозділи, але з повідомленням про насильство. Конкретно це ті повідомлення, які були відпрацьовані групою. За кожним викликом здійснюється виїзд обов'язково, навіть якщо протягом півгодини там, або 15 хвилин надходить відміна, поліцейські відпрацьовують цей виклик, тому що я впевнена, що всі знають, що може бути так, що кривдник сказав, зателефонуй так. І скажи, що все добре. Психологічний тиск так. Або, може, навіть фізіологічний. Або людина злякалася, яка от звернулася. Ну, це, я не кажу, що це може бути жінка, це може бути чоловік. І він от прийняв рішення, що я ж сильний, так. Я не буду цього робити. Я зателефоную і скажу, що все вже добре. Але ризик залишається. Із них підтверджених 1916.
і непідтверджених саме як домашнє насильство 1618. Угу. Якщо брати статистику за добу, так, то протягом доби, залежно від, ну, якщо казати, різні пори року, може бути різна погода, стан людей взагалі в суспільстві, їх емоційне переживання, так, то це може бути від 3 до приблизно 14 викликів за добу. Саме припадає на ту зміну, на 2 екіпажі, які здійснюють реагування. Ну, переважно це, ну, 9. От на 2 екіпажі припадає 9 викликів. Не скажу, що досить часто буває 14, але особисто я, коли відпрацьовувала на лінії, було таке, що за добу могло надійти 14, і з них 11 не підтвердитись. Але, ну, от люди дійсно переживають за свій стан і звертаються, і це досить правильно, тому що краще попередньо поспілкуватися з особою, і щоб вона впевнилась, і ви впевнились, що немає насильства і протиправної поведінки, чим допускати настання тяжких наслідків. А якщо так розбивати за чоловіками і жінками, і дітьми... Ну, так, цікаво, хто за допомогою більше звертається? Жінки, чоловіки, діти, можливо, родичі? Просто найчастіше питання, тому я вирішила запропонувати надати відповідь. Жінки звертаються, і це 1537 звернень саме від жінок, 142 звернення від чоловіків і 137 від дітей. Але якщо казати про те, хто частіше звертається, хто є частіше потерпілими, то це більш явна статистика. Це люди, які більш відкриті все ж таки до поліції. Це жінки і жінки з дітьми, особливо жінки з дітьми, тому що, ну, як правило, вони хвилюються не так за себе, як за свою дитину. Чоловіки трішки зараз частіше стали звертатися, ніж раніше, але ми ж не кажемо про статистику, наприклад, сімей. Так. Ми кажемо про статистику взагалі чоловіків. От, наприклад, я відпрацьовувала, був виклик у мене брат з братом. У них була сварка, але ця сварка була вже, ну, на фоні того насильства, яке вчинялося протягом декількох місяців, тому що, ну, там, також є захворювання психічні у людей, але, ну, тут було більше в емоційному стані. Прибув його брат з відрядження і постійно, постійно знущався зі свого брата, тому що намагався йому довести, що він більш слабкий. Угу. І відбувалося систематичне цькування вдома, психологічні погрози вже почалися. І коли постало питання, чи хвора ця людина, тому що ми ж всі розуміємо, що якщо це хвора людина, ніяким правопорушенням це ми не вважаємо, виявилось так, що він не має ніяких психічних захворювань, а просто умисно вчиняє протиправні дії відносно своєї близької людини, відносно свого брата, він також ще є чоловіком, і різниця в них не досить велика. Вживались негайні заходи і термінові заборони, приписи, і протокол про адміністративне правопорушення. Немає виправдання якомусь, що там це брат, чи сват, чи тато, чи син, чи донька. Взагалі будь-хто. Ні від статі, ні від взагалі рівня родичів. Це дійсно систематично здійснюється, і терпіти таке не можна. От він весь термін був вдома, і він постійно і здійснював це насильство. Зрозуміло. Пані Лазовета, як взагалі відбувається, от коли надходить повідомлення, оцей процес сам роботи, як реагує поліція на повідомлення? Розкажіть, як діяли і покарали кривдника, можливо, якось якийсь ще такий випадок, який був на вашій практиці в роботі? Взагалі випадків дуже багато цікавих є. Але от я досить часто, коли проводжу тренінги із молодими правоохоронцями, з курсантами, і з студентами, з цивільними людьми, з неповнолітніми особами, я досить часто проводжу цей приклад, коли до нас надійшов виклик від чоловіка, і там, ну, так не досить часто стається, що коли звертаються, надають кваліфікацію своєму ж своїй ситуації, так, можна так сказати, не правопорушення. У нас було звернення щодо вчинення домашнього насильства економічного характеру. Ми прибули на виклик, зустріли чоловіка, він був досить в емоційному стані, збудженому, розповідав, що його там вдома ображають, що його принижують, забрали всі кошти, забрали кредитку, витрачають звідти його кошти особисті, не дають йому ні витратити на себе, ні на одяг, там, ні на житло, ні на їжу.
Отакі були дії. Ну, звісно, ми ж поліцейські, ми не можемо так з порогу зайти і сказати так, тобі терміново заборонений припис, тобі протокол, ти взагалі збирайся, поїдеш з нами. Є певне підґрунтя законодавства, і ну, ми діяли, звісно, за загальним алгоритмом, дотримуючись їх правил безпеки. Ми зайшли в квартиру, поспілкувалися окремо з усіма учасниками ситуації. Як виявилось, там учасники були не лише дружина його і він, а його донька і мати цієї дружини, вони спільно проживали. І от вона пояснила ситуацію, що він забув карточку забрати там у себе в автомобілі, а зараз зателефонував, начебто з неї списують кошти, насправді так не було, і нам показали і докази. Ну, якби ми можемо просити допомагати поліції на місці, на ситуації. І потім вже, коли поспілкувалися, було з'ясовано, що цей чоловік, він не потерпав від домашнього насильства, це підтвердили не лише учасники, які були вдома, а й сусіди, тому що ми всі розуміємо, багатоквартирний будинок, якби там всі один одного знають, бачать, і немає яких зацікавлених осіб. От вони бачать конкретну ситуацію, поліцейським ніхто не буде казати, так, що от Маша мені подобається, тому я кажу, що вона там нічого не робила. Було доведено те, що чоловік вже тривалий час знущається над своєю родиною, над дитиною, над своєю дружиною, над її матір'ю, яка також є суб'єктом домашнього насильства, ну, підпадає під чинне законодавство. І це також вважається не просто конфліктом, не хуліганськими діями, а саме домашнім насильством. І ключовим, що стало, що нас реально зацепило в цій ситуації, коли випадково дитина відкрила нам ванну, а там були розібрані речі, ну, від'єднаний санвузол. Ми побачили в кухні потім, що він розморожений холодильник, де пропавші продукти, і він не дає їм зберігати ні їжу там, ні користуватися всіма, ну, цивілізованими приладами, аргументуючи це тим, що вони себе погано поводять. Боже, який жах. Ну, ми були не то, що взагалі шоковані, ми були раді, що нас дійсно... Нарешті дитина так довела, можна сказати, так, цю ситуацію, показала, як все є насправді. Так. Крім цього, ми були раді те, що нас реально навчають дуже добре в плані нейтрального реагування, коли от ми прибуваємо, і перш ніж вжити якісь заходи, ну, от, потрібно поспілкуватися з усіма. Ніхто не поліниться, всі розуміють, наскільки це важливо, наскільки дієві інструменти зараз розроблені законодавством. Звісно, дійсно, там було... головне не мовчати, бо голос кожного важливий, щоб розібратися в ситуації. Пані Лизавета, дуже мало часу залишається у нас до кінця ефіру, але, будь ласка, хочеться дізнатися ще, скільки кривдників покарали з початку року, скільки взагалі приписів виписано у нас? Приписів? Так. За от кожним фактом в нас... Розглянуто 1916? 1917 терміново заборонених приписів, із них приблизно 1400 протоколів з прийнятими рішеннями. Угу. Чому я так кажу? Неможливо відслідкувати рішення кожного протоколу, але буває так, що деякі суди об'єднують, наприклад, декілька протоколів в одну справу, і тоді приймають загальне рішення. Це нормальна практика. Переважно приймають окремо, але якщо це там стосується декількох осіб, і це сталося в один день за однією ситуацією, то можуть об'єднати і вжити до кривдника більш серйозних заходів. Тоді ми... це одна справа, так. Головне звернення до громадян – не мовчати, повідомляти до поліції, так? Насильство не має виправдання. Так. Потрібно вчасно звертатися, щоб можна було не допустити настання тяжких наслідків. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про домашнє насильство у Дніпрі та роботу правоохоронного сектору, його протидії. В гостях нашої студії була інспекторка сектору протидії домашньому насильству відділу превенції Головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області Єлизавета Вільхова. Дякую, що завітали. Дякую вам за запрошення. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Читайте на сайті open.tv/media. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.